В Україні розпочався сезон заготівлі на зиму. Заощадливі господині підраховують, який варіант вигідніше – законсервувати самостійно, заморозити чи потім придбати готове. Наші журналісти з'ясували, чого ж точно не слід купувати на довготривале зберігання. Вони у мене селились 5 днів. І от сьогодні вони вже готові для того, щоб їх складувати в баночки і закатувати. 33-літрових банок огірків – це тільки половина запланованого запасу на зиму. Господиня Олена Герасименко консервує щороку багато і за авторськими рецептами. Я ложу багато спецій. В цьому році зробила пробу, перший раз положила в зелень дубові листя. Частину приготованого з'їдає родина, решту роздають друзям. Себестоїмость літрової банки виходить зі спеціями, з зеленню, з чесноком. Всі спеції максимум 11-12 гривень. Тому вважайте самі, полулітрова банка в магазині за 50 гривень, за 48. А в цій оселі всі запаси в морозилці. Ми морозимо і овочі, і фрукти, зелень для борща, вишні для вареників. Пані Клавдія клопоту з консервацією немає. Майже все заморожує. Вигідно, бо з власного городу. Заморожую вишню багато. Ми беремо відро або навіть півтора відра. Заморожуємо цукіні багато, тому що йде на рагу і на такі страви ми любимо овочеві. Купують тут і зараз, аби сховати на півроку до комори більшість господинь. Навіть якщо ціни на городину ще можуть впасти. Та здоровою їжею консервацію дієтологи не вважають. В овочевій забагато солі й оцту, у варенні – цукру. А ось тенденцію до заморожування підтримують. Переорієнтовуються й виробники. Бачимо також попит на заморожену продукцію. Він останні 3 роки є зростаючим. Попри це, від ідеї запастися на зиму солоненьким чи солоденьким власного виробництва українські господині не відмовляються. І якщо заготовляти огірки за нинішніми цінами вже вигідно, консервування томатів ліпше відкласти до вересня. Ольга Михайлова, Ксенія Середа, Сергій Ведмідь. Деталі.